Анно, це я. Тату, мила моя, єдина радість моя. Дай подивлюсь твої очі. Дмитрику, рідний. Я рвалася до тебе. Біло ліщиніку, за потоком все, як ти мене вчив. Щоб сліду не лишити. У цій московській крутки. Не ж поряд усюди. Боюся за тебе, рідна. Бережи себе. Будь обачу. Работала библиотекарем, вышла замуж. И у тебя растет внучка.
не зваляє твою честь, Ганни. Я розказала їй твою історію. Не знаю, простила ли ти мені, але такою була время. У нас різні ідеали, но життя зв'язала наші мости. Ви стійкий народ, сильна нація. Прости меня, если Бог простит. Жди встречи.